Олександру Марченку 23. Він шестикурсник Дніпропетровської медакадемії. У лікарську справу пішов по стопах батьків. Мріє стати нейрохірургом. Але під час пандемії відгукнувся на заклик декана і потрапив до резерву медиків. Якщо коронавірус спалахне у Дніпрі і заклади відчують нестачу персоналу, хлопець безкоштовно допомагатиме лікарям. Ми знаходимося в мінімальній групі ризику. Поки що не зареєстровано ні одного випадку смерті до 30 років. Я думаю, що краще будемо ми допомагати, чим будуть допомагати наші пожилі бабусі, які медсестри, і будуть там працювати. Таких добровольців, як Олександр, виявилось чимало. Всі вони – студенти старших курсів – з 4 по 6. Більшість уже працює медсестрами та фельдшерами. Поки що медакадемія створила одну групу волонтерів – близько 30 студентів. Перш ніж почати роботу, вони пройдуть додаткове навчання. Мають знати основи епідеміології та інфекційного контролю. Нам скидають різні протоколи інших країн. Уже є протоколи, українські протоколи по ліченню. Але доглядати хворих на COVID-19 студентам не дозволять. Звісно, ніхто їх не буде одразу бросати прямо в очах і там працювати з пацієнтами. Можемо пропонувати їм працювати на гарячих лініях, з пацієнтами по телефону спілкуватися, опрашувати контактних, об'яснювати людям, як виконувати правила самоізоляції. Вони можуть анкетувати пацієнтів. Самі студенти сподіваються працювати у первинній ланці, трохи розвантажити сімейних лікарів. Єдине, що змушує замислитись – нестача масок і захисних костюмів. Поки навіть в аптеках ми не можемо ці костюми знайти, щоб самим їх, допустимо, купити. Многі студенти саме з-за цього не хочуть йти, тому що хвилюються за своє здоров'я. Нас буде ще більше, якщо облрада, міська рада скажуть, що вони готові нас забезпечити засобами індивідуальної захисту. Академія готова забезпечити волонтерів засобами захисту. Мова йде про маски медичні, не про респіратори, перчатки медичні і це халати одноразові. Поки що студенти медакадемії у резерві. Їх не залучають до волонтерської роботи. Але як виникне потреба, то в добровольчі лави покличуть і молодші курси. Юлія Бублик, новини 9 каналу.